Кленовий сироп і не тільки, що насправді їдять у Канаді. Перенесімося у звичайний п'ятничний вечір десь у глушині провінції Квебек. На дворі триває 1957 рік. Поряд із нами невеличка закусочна на узбіччі дороги, яка пахне смаженою картоплею і чимось ледь уловним, кислувато-м'ясним. Власник Фернан Лашанс стоїть за прилавком і дивиться на клієнта, який тримає в руках тарілку картоплі фрі і шматочок сиру. Фернане, а що як покласти це все разом і полити підливою? Лашанс дивиться на нього, думає секунду. «Савафе ун модіт Путін», відповідає він. Це буде жахлива мішанина. Але він це зробив, а клієнт задоволено з'їв. І цієї миті за однією з версій народилася найвідоміша страва Канади – путін. Та знаєте, якщо вважаєте, що канадська кухня – це кленовий сироп і картопля з підливою, то ви ще не бачили й 10-ї частини того, що ховається за обережним фасадом цієї кулінарної культури. Адже Канада – це не одна кухня, це шведський стіл, де кожна провінція подає власну страву, і деякі з них можуть вас здивувати. Сьогодні ми не розбиратимемо детально кожного регіону, бо потенційно це ціла серія відео, а ми ще не закінчили серії про Італію, випуски з чиїми регіонами виходять на каналі. Тому сьогодні зробимо загальний огляд кухні, а ви, якщо вам це цікаво, голосуйте за цілу серію відео про Канаду. А тепер поставте відео на паузу і обов'язково візьміть щось смачненьке, адже з вами знову той самий смачно-історичний канал «Історія на тарілці». Вітаємо! Ви на каналі «Історія на тарілці», де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Почнімо від чесної заяви. Колишній прем'єр-міністр Канади Джо Кларк одного разу сказав про їхню кухню такі слова. У Канаді багато кухонь, але це не рагу в горщику, а шведський стіл. І він мав рацію, адже Канада – це друга за площею країна на світі. Від тихоокеанських берегів Британської Колумбії до атлантичних рибальських сіл Ньюфаундленду майже 7 тисяч кілометрів, а між них прерії, тайга, арктична тундра, великі озера і кілька геть різних культурних і кулінарних світів. Корені канадської кухні тягнуться до корінних народів, перших народів цього регіону – інуїтів, які упродовж тисячоріч жили на цих землях і годувалися тим, що давала природа. Потім прийшли французи, далі англійці, а згодом хвилі іммігрантів із усього світу – з України, Китаю, Індії, Португалії, Лівану, Японії. І кожен народ залишив щось своє. Отаким чином і виникла кухня без одного спільного обличчя, зате з безліччю характерів. Квебек. Коли Франція зустрічається з морозом. Якщо і є у Канаді провінція, яка найревніше охороняє свою кулінарну ідентичність, то це Квебек. Французька мова, французький дух і кухня, яка дивним чином поєднує вишуканість старого світу з брутальністю північного клімату. Путін – це, мабуть, найвідоміша страва Канади загалом. 3 інгредієнти – картопля фрі, м'який сир, обов'язково свіжий, і коричнева м'ясна підлива. Суть проста, проте деталі вирішальні. Сир не може цілком розтанути. Він має розм'якшитися від тепла підливи, зберігаючи пружність. Картопля мусить бути хрусткою зовні, і усе разом гарячим, ситним і безсоромно калорійним. Якщо гадаєте, що це примітивна закусочна їжа, то монреальський шеф Мартен Пікар 2002 року подав путін із фуагрою у своєму ресторані «Оп'є де Кошон». Відтоді гурманізована версія путіна з омарами, рваною свининою, копченим м'ясом стала жанром сама собою. Та путін – це лише початок квебекської розмови. Турт'єр – м'ясний пиріг, який у Квебеці став майже сакральною стравою. Свинина, яловичина чи телятина приправлені корицею, гвоздикою і духмяним перцем, саме тими спеціями, які нагадують про те, що ця кухня утворилася у суворих зимах, коли потрібно було зігрітися. Його печуть на Різдво і Новий рік, передаючи рецепти від покоління до покоління. У кожній родині він трохи інакший. Суперечки про правильний рецепт турт'єра у Квебеці – це справжня культурна традиція. Монреальський смажений м'ясний сендвіч – це окрема поема. Яловичу грудинку засолюють, приправляють, довго коптять і тонко нарізають. Подають між скибок житнього хліба з гірчицею.
Звучить просто. Насправді ж, це одна з тих страв, через які люди спеціально їдуть до Монреаля. Традиція цієї страви провадить до 1884 року, коли єврейський м'ясник Аарон Санфт емігрував із Румунії і відкрив першу кошерну м'ясну крамницю в Монреалі. Монреальські бейгли теж варті окремої згадки. Вони менші за нью-йоркські, щільніші, солодкуваті. Перед випіканням їх занурюють у воду з медом, а печуть у дров'яній печі. Приморські провінції, де океан диктує меню. Нова Шотландія, Нью-Брансвік, острів Принца Едварда. Ці три провінції на Атлантичному узбережжі живуть морем. Місцева кухня – це передусім розмова про морепродукти. Омар. Тут він не делікатес для особливих випадків, а просто їжа. Колись у 17-18 сторіччях, коли перші європейські переселенці прибули до цих берегів, то омара використовували як добриво для городів або наживку для риболовлі. Його було так багато, що він не коштував нічого. Бідняки їли омара, тому що нічого іншого не могли. До речі, ми зробили про це все дуже цікаве відео. Обов'язково перегляньте, якщо ця тема вас зацікавила. Та повернімося до Канади. Роли з омаром – це тонко нарізане м'ясо омара з майонезом, кропом, часником і цедрою лимона в булочці. Проста квінтесенція Атлантичної Канади. Дуже просто і водночас дивовижно смачно. Донери з Галіфакса – одна з тих страв, про існування яких більшість і не підозрює. У 1970-ті роки грецький іммігрант Петер Гамулакос адаптував традиційний гірос для місцевих смаків. Замість баранини – яловичина, замість звичайного соусу – унікальний солодко-часниковий, приготований на основі згущеного молока, цукру, часнику і оцту. Кисло-солодкий, незвичайний, трохи божевільний і абсолютно невіддільний від Галіфакса. 2015 року місто офіційно проголосило донер своєю офіційною стравою. Акадійська кухня – то окрема культурна лінія. Нащадки французьких переселенців 17 сторіччя, які залишилися у Новій Шотландії і Нью-Брансвіку, зберегли власні рецепти. Путін-рапе – це нітрохи не той монреальський путін. Це відварені галушки з тертої картоплі з начинкою з солоної свинини. Їх варять годинами і подають із патокою чи з коричневим цукром. Звучить дивно, для акадійців це смак дитинства. Онтаріо і прерії – серце і хребет. Онтаріо, де живе третина населення країни, це кулінарний плавильний котел у найбуквальнішому сенсі. Торонто належить до п'ятірки наймультикультурніших міст світу, і це прямо відображається на тому, що тут їдять. Але є, звісно, і дещо суто місцеве – пімільський бекон. Це солений незакопчений бекон зі свинячої корейки, обкачений у кукурудзяній крупі. Він ніжний, соковитіший за звичайний бекон, менш жирний. Знайти його за межами Канади доволі складно, подають його в сендвічі чи просто так, зі смаженими яйцями. Скромна та, безперечно, канадська страва. Масляні тарталетки, батер-тартс. Маленькі тістечка з начинкою з масла, цукру і яєць теж народилися тут, у Онтаріо. Вони м'які всередині, трішки карамелізовані з хрусткою пісочною основою. Суперечка про те, чи мусить начинка бути рідкуватою, а чи твердішою, це справжня лінія розколу серед канадських кулінарних фанатів. Прерії, провінції Манітоба, Саскачеван і Альберта – це рівнини, пшеничні поля і яловичина. Бізон теж присутній на столі, він смачніший і менш жирний, аніж яловичина, з легким солодкуватим посмаком. Ягоди Саскатунь французькою або ж Саскетен англійською. Маловідомий делікатес прерій. Схожі на чорницю ззовні, проте зі смаком, де горіхова нотка переплітається з ягідною. Пироги з ними, джеми і сиропи обов'язкові на будь-якому фермерському ринкові. Британська Колумбія, Тихий океан і Азія. Ванкувер – це місто, де схід зустрічається із заходом. Тихоокеанське узбережжя дає лосося 5 видів – чавичу, кижуча, горбушу, кету і нерку. Тут лосось – це те саме, що й тріска у Португалії чи оселедець у Нідерландах. Хребет кулінарної ідентичності. Лосось коптять, маринують, запікають на кедровій дошці. То традиція, яка походить від корінних народів Тихоокеанського узбережжя. Перші народи, зокрема нації Хайда і Тлінгіт, упродовж тисячоріч виробляли з жирних частин риби особливий олійний концентрат, який служив приправою до всієї решти рибної смакоти. Японська громада Ванкувера зробила своє. Сьогодні місто пишається деякими з найкращих суші-ресторанів за межами Японії. Тут народився Джапа Дог. Хот-дог, прикрашений васабі, теріякі і пластівцями боніто.
Абсурдно, можливо, та кажуть, що дуже смачно. Острів Солт Спрінг відомий своїми козячим сиром і устрицями. Долина Оканаган виготовляє вино, яке вже давно не соромиться бургундських порівнянь. Північ, де їжа – це про виживання. Про юконські, нунавутські і арктичні краї згадують нечасто, а дарма. Інуїтська кухня – найдавніша з усіх канадських традицій. Упродовж 1000 років народи Арктики годувалися тим, що давала земля і море за умов, де рослинна їжа майже недоступна. Наприклад, чудова страва – це арктичний голець, рожева риба, близька до лосося, смажена, запечена чи сирокопчена. Звичайно, що є і м'ясо, бо калорії в цій місцині брати десь треба. Доволі популярні дивні для нашого ока оленька рибу і мускусний бик, якого більшість знає під назвою вівцебик. Звичайно, що використовують і тюленину, передусім тюленячий жир, який дає потрібні за морозних умов калорії. Варто згадати і про банок, плаский хліб, який виявився однаково близьким і шотландським переселенцям, і корінним народам. Його готують на вогнищі, на сковорідці чи в духовці. Зараз він переживає кулінарне відродження як символ індигенної кухні. Шефи готують його з журавлиною, диким часником, кленовим сиропом. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Кленовий сироп – солодке серце нації. І все ж таки, куди без нього? Кленовий сироп збирали корінні народи Східної Канади ще до приходу європейців. Технологія була простою – надрізати кору дерева навесні, збирати сік і уварювати його до густоти. Зараз Квебек виготовляє понад 70% усього світового кленового сиропу. Це стратегічний продукт. Серйозно, є глобальний стратегічний резерв кленового сиропу з центром у Квебеці. Його зламали 2012 року, украли 3000 тонн сиропу на $30 мільйонів. Канадські медіа назвали це великим пограбуванням. У цукровий сезон, коли вдень плюс, а вночі мороз, то провінція живе у сукаршек, тобто в цукрових хатинах. Сік уварюють там таки. Кленовий сироп тут додають до всього. Поливають млинці й вафлі, глазурують свинячий окіст, додають до вина і навіть до пива. Є ще й кленовий віскі. Якщо вже йдеться про напої, то варто згадати про айсвайн. Виробляють його переважно в долині Ніагара в Онтаріо і у долині Оканаган у Британській Колумбії. Винограду не збирають восени, а залишають на лозі аж до перших серйозних морозів – -8 чи 10 градусів. Заморожені ягоди пресують просто на холоді, і з них витікає крихітна кількість надконцентрованого соку. З 10 кілограмів винограду вдається лише кілька склянок вина. Смак густий, медово-абрикосовий із кислинкою. Канадський айсвайн сьогодні належить до топу найдорожчих десертних вин світу і регулярно забирає нагороди на міжнародних конкурсах. Але Канада – це ще й крафтова пивна революція. У самих тільки Онтаріо і Британській Колумбії разом налічують понад 500 крафтових пивоварень, і кожен регіон пишається своїм характером. У Новій Шотландії варять ель із морськими водоростями дульсе, тими самими, які місцеві споживають як закуску просто на березі. У Квебеці роблять пиво з кленовим сиропом. Британська Колумбія захопилася хмільним ІПА з місцевими сортами хмелю. ІПА – це скорочення від India Pale Ale, себто індійський світлий ель. Так називають популярний стиль крафтового пива з високим умістом хмелю, який забезпечує виражену гіркоту і аромат, як от цитрусові, хвойні чи квіткові нотки. Утім, найнаціональніший коктейль Канади – це геть не пиво і не кленовий сироп у склянці. Це Цезар. І щороку канадці випивають його понад 400 мільйонів порцій. Горілка, сік кламато, соус вустер, табаско, сіль і перець, стебло селери у склянці. Створив його 1969 року Уолтер Челл, менеджер ресторану в готелі Келгарі Інн, натхненний італійською пастою Але Вонголе. Якщо звичайна кривава Мері здається вам простою, то Цезар б'є її на всіх фронтах. Американці досі позирають на цей напій із підозрою, канадці цьому тільки раді. Іменем оленя назвали ще один коктейль – карибу. Червоне вино, канадський житній віскі, кленовий сироп, іноді з гвоздикою і мускатом. Сучасна версія звучить цілком пристойно, проте оригінальна легенда значно брутальніша. Перші французькі колоністи 17-го сторіччя нібито змішували спирт справді з кров'ю карибу. А зараз це зимовий символ квебеського карнавалу, який щороку відбувається у Квебек-Сіті. А якщо хочете зрозуміти Ньюфаундленд, то мусите пройти Скреч-Ін. Скреч – це місцевий темний 40-градусний ром із нотками
видами карамелі і шоколаду. Та справжня традиція – це ритуал посвяти, яким місцеві зустрічають гостей із інших провінцій і країн. Ви п'єте шот скречу, вимовляєте кілька речень місцевим діалектом і цілуєте тріску в уста. Це не жарт і не туристична атракція для сміху. Це щира, трохи шалена форма гостинності, якою ньюфаундлендці пишаються цілком серйозно. Після цього вас офіційно вважають Ньюфі своїми. Ледь не забули, у Канаді існує легендарна Тім Гортенс, мережа кав'ярень, які для канадця приблизно те саме, що Starbucks для американця, тільки народніше і без зайвих претензій. Вона давно стала культурним символом. Замовити дабл-дабл, цебто каву з 2 порціями цукру і вершків, у Тімсах це майже обов'язковий канадський ритуал, без якого жодної поїздки країною не вважають повноцінною. А на сьогодні гастрономічна подорож Канадою завершена. Так, у певному сенсі це галопом Європами, точніше Канадою. Проте розповісти про всі нюанси такої великої країни в рамках одного відео було б украй складно. Тому якщо хочете побачити цілий цикл про Канаду, то пишіть у коментарях. Зробимо, адже нам би це було цікаво. Дякуємо, що знову склали нам компанію. З вами, як завжди, була команда проєкту «Історія на тарілці». До зустрічі!